Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Jetým, som v kapitole písmena 3. Батько и мати. Отець а мама. Батько і мати. Мої брати тут. Мої браття су ту. Мої брат і сестра – студенти. Мої брат. Мої. Ще раз. Мої брат і сестра – студенти. То не пасує. Мої тут були мої. Мої брат і сестра – студенти. Брат і сестра – студенти. Мій брат а сестра – су студенти. Там се дава множне число мої браття, а окби, мої браття а сестра. Чиї браття су тото? Чиї це брати? Я тут, а моя сім'я там. Я сам ту. А моя родина є там. Мій брат тут. Мій брат є тут. Чиї родичі су тото? Чиї це батьки? Моя мати тут, а мій батько там. Моя мама є ту. А мій брат є, а мій отець є там. Мої батьки. Мої родичі. Мої сестри там. Моя сестри су там. Це я. А це моя сім'я. Тото сам я. А тото є моя родина. Де мої брати? Де су мої браття? Чия це сестра? Чия є то сестра? Де су мої сестри? Де мої сестри? Чия родина є тото? Чия це сім'я? Perfektne.